п'ятницю 15 лютого, в день виводу радянських військ з Афганістану, відбувся мітинг біля пам'ятного знаку у Парку Слави. Присутні вшанували пам'ять про подвиг воїнів-інтернаціоналістів вінками та квітами. По закінченню мітингу у історичному музеї відбулися урочисті збори воїнів-інтернаціоналістів. З великою шаною і повагою від імені міського голови Анатолія Володимировича Кузьменка, від депутатського корпусу, від усієї громади звертаємося сьогодні до вас, шановні воїни-інтернаціоналісти. Ваша мужність, ваша чесність, ваша відданість справі, яку ви робили, вона є невід'ємною частиною життя нашого міста і запорукою миру і стабільності у нашому місті. І ви є яскравим прикладом для нашої молоді. Сьогодні ви всі маєте мирні професії, працюєте на підприємствах, установах, організаціях, але, не дивлячись на це, ви є членами великого братства, братства воїнів-інтернаціоналістів, які проходили свою службу і в Афганістані, і в Югославії, Чехословакії, в Єгипті, Ефіопії, Кубі, у В'єтнамі. Але я думаю, що історія дасть через багато років оцінку цим всім подіям, а саме головне, не дивлячись ні на що, ви виконали свій громадянський і воєнний обов'язок. Я хочу сказати, що громадська організація «Афган» є одна серед найактивніших громадських організацій. Наших воїнів-інтернаціоналістів можна побачити поряд з ветеранами Великої Вітчизняної війни в День Перемоги, в день звільнення нашого міста від німецьких загарбників. Можна побачити воїнів-інтернаціоналістів на фестивалях патріотичної пісні, на засіданнях клубу «Пам'ять». На сьогодні організації вдалося згуртувати молодь для заняття спортом, для вивчення історії. На сьогодні наша молодь має можливість разом з воїнами-інтернаціоналістами виїздити по місцях бойової слави. Також на сьогодні міська організація працює над створенням музею, який буде присвячений цим подіям. Я хочу сьогодні подякувати громадській організації «Афган» і особисто керівнику цієї організації Іщенку Сергію Миколайовичу за їхню громадську таку активну позицію, адже всі ці речі вони роблять на громадських засадах. Сьогодні, 15 лютого, в День пам'яті і скорботи, ми говоримо про подвиг наших юнаків. І сьогодні висловлюємо слова шани і подяки. Я хочу сьогодні вручити ось таку вітальну адресу, яка надійшла від віце-прем'єра міністра України Олександра Вілкула, який говорить про подвиг радянських військ, про подвиг наших юнаків в різних гарячих точках планети. І завершує він своє вітальне слово такими словами. Цінуємо мужність всіх, хто ризикував своїм життям, захищаючи ідеали добра і справедливості. Це дійсно так. Де б не були наші воїни, вони дійсно воювали, вони дійсно віддавали життя за те, щоб панувало добро і справедливість. І також свій виступ я хотіла б завершити словами «Час минає, але пам'ять залишається назавжди. Будемо жити». Це завершальні слова із нашої книги «Жовті води. Місто нашої долі». Тому я б хотіла сьогодні вручити для майбутнього музею воїнської слави ось таку книгу Сергію Миколайовичу. А також... Миколаївич немає, очарували Ніда Івановича, передасте йому, де знаходиться зараз в госпіталі. А також вручити такі книги вашим товаришам, воїнам-інтернаціоналістам, про кого є статті у даній книзі. Хромовець Сергій Леонідович. І Тарасенков Сергій Павлович. Добра вам, щастя, добробуту і саме головне, щоб поряд з вами завжди панувала любов, надія і віра. В этот памятный день хочу от себя и лично, от имени всей нашей организации поздравить вас с годовщиной, 24-й годовщиной вывода войск из Афганистана. Хочу пожелать счастья, крепкого здоровья, дружности, ну и самое главное, чистое небо. В этот день мы склоняем головы перед светлой памятью о тех, кто не пришел с тех войн, и, на жаль, уже о тех, которые умерли в наше уже смирное время.
Что же такое наша организация? Никакая громадская организация общественная не может без помощи нашего города. Я хочу от себя лично и от нашей организации выразить большую благодарность нашему местному совету Кузьменко Александру Владимировичу, Анатолию Владимировичу, Малок Елене Ивановне, нашему ветеранскому организации, ветеранской под управлением Кучер Лидии Васильевны, нашему депутату Верховной Рады Глазунову Сергею Николаевичу. Также хочу выразить благодарность за помощь, за поддержку, которую поддерживает нас предприятие «ВОЗДВОК», генеральному директору Сорокину Александру Геннадьевичу и правкому этого же предприятия Филиппову Борису Николаевичу. Большое вам спасибо за то, что вы нас поддерживаете. Ну, я думаю, что мы оправдаем ваши надежды. Спасибо. Я от всего депутатского корпуса хочу тоже вас поздравить с этим днем вывода войск. Если мне не ошибает память, вот это было 15 февраля в 10 утра начался вывод. И вот когда начался вывод, во всех были улыбки, все были счастливы, какая-то радость была на глазах, и все были как-то чем-то очарованы в хорошем плане. И вот я хочу, чтобы сейчас, в данный момент, и на дальнейшее, и вы, и ваша вся семья, жены, матери, дети, тоже видели такую же улыбку на глазах, радость, и чтобы она никогда не покидала нас. Недавно наш коллега умер пару недель назад. Так случилось. И вот чтобы такого не было, чтобы все как можно больше прожили, как можно что-то хорошего передали молодым. Всех с праздником, с выводом советских войск из Афганистана.